В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. Аеропорт Ізмаїла запрацює знову. Що відомо про стратегію розвитку? Напередодні дня працівників житлово-комунального господарства парк комунальної техніки Ізмаїла поповнили два сучасних сміттєвоза. Електронна трудова книжка, зручний та доступний сервіс від Пенсійного фонду України. 22 березня православні християни вшановують пам'ять 40 святих мучеників. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. 7893 нових випадків зафіксовано за добу. Загалом, станом на 22 березня в Україні понад 1,5 мільйона хворих на коронавірус. З них більше 30 тисяч летальних. Понад мільйон пацієнтів одужало. Аеропорт Ізмаїл, який простоює з 2009 року, знову запрацює. Про це журналістам повідомили в ході робочого візиту губернатора Одеської області до Ізмаїла. У малій залі засідань виконкому було презентовано стратегію його відновлення та розвитку. Докладніше дивіться у репортажі. В ході робочого візиту до Ізмаїла губернатора Одеської області Сергія Гриневецького у малій залі засідань виконкому відбулася презентація оновленого аеропорту та представлено стратегію його відродження і розвитку. Презентацію провів радник губернатора Юрій Дімчогло. За його словами, аеропорт Ізмаїл працював і приносив прибуток до 2009 року, але його підкосило небажання колишньої облради профінансувати його на суму 50 тисяч доларів задля оновлення льотного сертифікату за міжнародними вимогами. З того часу аеропорт законсервований. Зрушення відбулися лише після приходу нового складу облради, яку наразі очолює Сергій Гриневецький. Робота була начата в прошлом году, і з приходом Сергія Рафаеловича вона дуже даже усилилась. Ми встановили останній год земельні ділянки, привели їх в порядок, тому що проєктну документацію не можна було робити без наличі і правильно оформлених земельних участків. Сьогодні інфраструктура аеропорту знаходиться у плачевному стані. Потребує ремонту злітної смуги, будівлі аеровокзалу та нового обладнання. Сьогодні, от ви бачите, має аеропорт полосу 1800, длину полоси на 37,5 метрів. Перон небольшой, 82 на 68 метрів, рульові дорожки, світосигнальна система відсутствує. Не дивлячись на свій теперішній стан, аеропорт Ізмаїл має великий потенціал. Його місцезнаходження саме в Ізмаїлі повністю виправдане та відповідає європейським нормам. Авіаційний потенціал ізмаїльського регіону по європейським стандартам кожні 100 кілометрів має бути міжнародний аеропорт. Тобто Ізмаїл вписується во всі європейські норми. Що тут необхідний робочий аеропорт. Відродження аеропорту відбуватиметься поступово. Умовно воно поділено на три частини. Перша вже в стадії реалізації – це сертифікація підприємства. На це потрібно близько 450 мільйонів гривень. Другий передбачає реконструкцію злітно-посадкової смуги та відповідного освітлення для прийняття бортів в темний час доби. Після вводу в експлуатацію і отримання сертифіката з існуючою полосою, второй этап возможен, это реконструкция аэропорта. Второй этап, он очень дорогой, то есть изначально все говорили, давайте уже делать реконструкцию под Боинги, то есть под полосу 2500 метров на 45. Но мы реально понимаем, что полтора миллиарда нам никто не даст, нужно реально рассчитывать. И в ходе переговоров с Державиаслужбой и с Министерством инфраструктуры можете рассчитывать на сумму до полумиллиарда. Нам об'явили, тому ми йдемо такими етапами. Про третій етап мови поки що не йде. Усе робитимуть по порядку, заявив радник губернатора. У разі запуску авіаперевезень Ізмаїл зможе приймати ближні і середньомагістральні літаки типу АТР-42, АТР-72, АН-148. Це дозволить здійснювати прямі рейси в Київ, Стамбул, Відень, Анталію і навіть Венецію. Рыночное позиционирование и бизнес-модель аэропорта тоже довольно-таки привлекательна, потому что он будет региональным аэропортом номер один для Бессарабии, Дельты Дуная, чартерный региональный аэропорт номер один для Бессарабии, Дельты Дуная. И он будет существенным дополнением для уникального мультимодального узла Ізмаїла. За сприятливих умов реконструкція аеропорту, який простоює з 2009 року, може бути завершена вже 2023-го. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.
Напередодні дня працівників житлово-комунального господарства комунального підприємства «Житло-сервіс» на території нової автобази підприємства отримали дві нових сміттєзбиральних машини Кременчугського заводу комунальної техніки «Альфа-Текс». Подробиці дивіться далі. Напередодні дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення комунальне підприємство «Жилсервіс» закупило два нових сучасних сміттєвоза. Техніку та оновлену базу ЖКГ продемонстрували представникам місцевих ЗМІ 19 березня. Ми зараз знаходимося на території комунального підприємства «Жилсервіс». Це нова база, де розміщаються і сотрудники комунального підприємства «Жилсервіс», і весь транспорт. Вся система обслуживания и так далее. Это бывшая автобаза порта. Мы поняли, как сложно и долго мы шли к тому, чтобы автобазу порта передать в наше коммунальное предприятие. Вы помните, в каком состоянии находилась автобаза порта, которая не обслуживалась в течение 10 лет. Сегодня это ухоженная, приведенная в порядок территория, где размещается техника нашего коммунального предприятия, которая, скажу, что за 10 лет обновилась почти на 90%. Два нових автомобіля китайського виробника «Дайон» поставило в Ізмаїл Кропивницьке виробниче комерційне підприємництво «Альфа-Текс». Кожен такий автомобіль придбаний, як повідомив журналіста міський голова Андрій Абрамченко, за рахунок економії і розподілу витрат з вивезення сміття. Сьогодні в канун празднування Дня робітників жилищно-комунального господарства і битового обслуговування ми презентуємо приобретення техніки в нашому комунальному підприємстві «Жилсервіс». Техника приобретается за счет планируемой экономии и распределения затрат по вывозу мусора с частного сектора. Знаем, что есть проблема у нас, когда мусор вывозится открытыми бортовыми машинами, когда мусор разлетается по всему городу и требует дополнительных средств и времени на его уборку. Сегодня данные машины, которые приобрело наше коммунальное предприятие, обладают эффективным уплотнением соответствующего мусора. Може забрати більше 2-2,5 рази, ніж звичайна бортова машина. Спецтехніка комфортна та безпечна для водія. Кабіни обладнані кондиціонерами та подушками безпеки. Придбані сміттєвози експлуатуватимуть в приватному секторі, однак вони також пристосовані для збору відходів у контейнерах. Також міський голова зазначив, що машини мають ефективне ущільнення та збиратимуть вдвічі більше відходів. Вивоз мусора у нас ускориться, об'єми увеличаться і звичайного мусора буде в місті менше. Представник підприємництва-виготовлювача Кременчуцького заводу комунальної техніки «Альфа-Текс» Максим Давидов розповів про те, що техніка китайського виробника «Дайон» сьогодні є однією з найкращих в Україні. Та зазначив, що це найліпше співвідношення ціни та якості. Дані автомобілі мають обладнання 9 кубів. Вони обладнані пресуючим механізмом. Дополнительно эти мусоровозы специально для коммунального предприятия «Житсервис» мы сделали на более высокой резине. Мы оборудовали эти автомобили дополнительными контейнерами для улучшения ручного сбора мусора, для снижения высоты погрузки. Эти контейнера устанавливаются сзади на погрузочное устройство, то есть обеспечивают и низкий уровень загрузки мусора в мешках из ведер, и механизированная загрузка далее уже в сам бункер, то есть что намного облегчает работу грузчиков, которые работают на этих машинах. Міський голова Андрій Абрамченко передав техніку директору комунального підприємства Назіму Агаєву. Кожен такий автомобіль обійшовся місту у понад 1,5 мільйона гривень. Катерина Кисельова, Руслан Гуцало для програми новин. Цифровізація змінює таку консервативну сферу, як оформлення трудових відносин. Який порядок ведення електронних трудових книжок? Як перенести дані про стаж з паперової трудової в електронну? Все це розповіли у сервісному центрі Головного управління Пенсійного фонду України у місті Ізмаїл. Подробиці дивіться далі. В Україні 2021 року Пенсійний фонд ввів новий онлайн-сервіс «Електронна трудова книжка», який доступний на веб-порталі електронних послуг. За допомогою цього сервісу українці зможуть переглядати відомості про свою трудову діяльність, які обліковуються у реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Сообщаю, що з 1 января правительством був отмінено таке поняття, як трудова книжка бумажная. Введено понятие «электронная трудовая книжка».
Для цього працівник або роботодавець вноситимуть до реєстру відскановані або оцифровані копії паперової трудової книжки та інших документів, які підтверджують трудову діяльність працівника. Вони повинні бути підписані кваліфікованим електронним підписом. Люди, які хочуть раніше оцифрувати свої трудові книжки, вони можуть звернутися до нас або ж використовуватися порталом електронних услуг пенсійного фонду. Цей сервіс допоможе українцям дізнаватися докладну інформацію про свою трудову діяльність, а також про сплачені страхові внески. У разі втрати паперової трудової книжки не потрібно витрачати час на відновлення даних, адже вони будуть збережені в електронному форматі. Можна отримати абсолютно будь-яку інформацію, абсолютно будь-яку справку, подати будь-яке заявлення і точно так же і назначити пенсію, і пересчитати, і всі услуги отримати дистанційно. Також закон вводить можливість автоматичного призначення пенсії без особистого звернення людини за фактом настання пенсійного віку. Для подачі заявлення на пенсію по-прежньому потрібно предоставляти бумажні трудові книжки, які вони були у людей, як вони велись раніше. Їх будуть оцифровувати при назначенні пенсії. Електронна трудова книжка – зручний та доступний сервіс від Пенсійного фонду України. Сніжана Щербина, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин. 22 березня православні християни вшановують пам'ять 40 севастійських мучеників, які померли за віру у Христа і стали шануватися як святі. Детальніше про історію та традиції свята дивіться далі. 22 березня – День пам'яті 40 святих мучеників – одне із найшановніших християнських свят. У цей день церква вшановує пам'ять 40 солдатів, які померли за віру у Христа і стали шануватися як святі. Сьогодні церква чтить пам'ять севастійських мучеників 40. Вот. В церкві святої много мучеників различних, які положили жизнь свою за віру в Христа, в Господа нашого і за святу Його церкву. І одні з них іменно севастійські мученики. Вони дуже часто дуже почитаються в народі і сегодня мы вспоминаем их твердую веру, вот, которая призывает нас Господь быть верными до конца, несмотря ни на что, даже если это угрожает нашей с вами жизни. У цей день згадують 40 воїнів Римського 7-го легіону. Вони загинули за відмову зректись християнської віри у 320 році поблизу міста Севастія. В холодну вітряну ніч легіонерів завели у Севастійське озеро. За ніч вода замерзла. Щоб ще сильніше познущатися, на березі затопили лазню. Один із воїнів не витримав страждань і вийшов з озера, але на порозі лазні упав замертво. Один із наглядачів, уражений мужністю воїнів, зі словами «І я християнин», зайшов у озеро. Їх знову стало 40. Це свято прославляє силу віри и відданість Богу. Сьогодні ми чтимо этих святих мучеников, вот, и молитвенно обращаемся к ним, чтобы они молитвою своєю молились за всю Христову Церковь, поскольку и за тех, кто еще вне Церкви, может быть, за тех, кто заблудился, еще не познал Христа, Бога, вот. Пусть молитвами святых угодников севастийских Господь приведет к спасительной вере, вот. И они познают Христа Бога, сподобятся вечной жизни, который призван каждый верующий человек. На честь торжества трохи пом'якшують обмеження Великого посту. До цього дня господині печуть булочки у вигляді жайворонків з пісного дріжджового тіста, оскільки птиці до цього дня повертаються з вирію. Пташкам роблять з розинок очі, а в тісто додають різні горішки. Такою здобою обов'язково пригощають дітей і хрещеників. У цей день не можна лаятися, лихословити та думати про погане. Забороняється також шити, вишивати, в'язати і здійснювати іншу роботу по дому. Вважається, що той, хто буде працювати на 40 святих, отримає 40 болячок. Але в цей день можна пекти, щоб привернути весну. Також у цей день заборонено позичати гроші. На 40 прийнято запрошувати у будинок близьких людей, і чим більше їх буде, тим краще. Катерина Касильова, Руслан Гуцало для програми новин. В Ізмаїлі чоловік похилого віку почав погрожувати вогнепальною зброєю двом хлопцям. При зустрічі хлопці розгубилися і почали тікати, але чоловік пішов за ними прискореним кроком. Хлопці вчасно викликали поліцію.
На в'їзді і в самому селі Оксамитне Болградського району вже третій день поспіль чергує поліція. Надійшла оперативна інформація про те, що з Одеси нібито виїхали 5 автобусів з озброєними людьми для захоплення виноробного заводу «Винхол Оксамитне». Першу спробу силового захоплення підприємства вдалося відбити. При цьому відомо, що офіс підприємства в Одесі вже захоплений. Беззаконня дій рейдерів є зухвалим настільки, що на територію не допускають навіть поліцію. Водночас близько 40 невідомих осіб, так званих тітушок, штурмували виноробню, яка розташована у селі Оксамитне Болградського району Одеської області. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 27 гривень 60 копійок, продаж 27 гривень 80 копійок. Євро – купівля 32 гривні 70 копійок, продаж 33 гривні 10 копійок. За даними Донецької гідромедобсерваторії, візьми очікується хмарна погода. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду, вдень північно-східний 9-14 метрів на секунду, в другій половині дня – пориви 15 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень 2-4 градуси з позначкою плюс. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний, вдень північно-західний 7-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 4-6 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ізмолтв.ком. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі в ефірі.